все. Наше добрий день. Сьогодні продовжимо наші лекції з алгебри та геометрії. І наш минулий раз ми завершили пункт 1.9, так? Наше сьогодні розпочинаємо пункт 1.10. Операції над матрицями. Пункт 1.10. Операції над матрицями. Наші операції над матрицями. Значить, нехай М – це у нас множина, позначена через М, множину всіх матриць у розмірності М на N з дійсними коефіцієнтами. Позначена через М, множину всіх матриць у розмірності М на N з дійсними коефіцієнтами. На цій множині можна ввести дві операції. Операція додавання матриць і операція множення матриць на скаля. Введемо їх. Значить, нехай А та Б – дві матриці з множини М, лямбда – якесь дійсне число. Да? Аж якщо матриця А складається з елементів А і жіте, і матриця Б складається з елементів Б і жіте, то тоді суму двох матриць А і Б називається матриця С, яка складається з елементів С і жіте. І кожен елемент С і жіте обчислюється за формулою А і жіте плюс Б і жіте. Тобто, по суті, операція додавати можна лише матриці однакової розмірності. Додавати можна лише матриці однакової розмірності, і вони додаються по елементу. Ну, як з векторами. По суті, матриці — це також узагальнення поняття вектора. І множення на скаляр. Значить, якщо у вас матриця А, ви множите її на скаляр лямбда, а що це ви отримуєте матрицю D, яка складається також з елементів D і жіте. І кожен елемент D і жіте — це лямбда помножити на А і жіте. Тобто помножити матрицю на число — це означає кожен елемент матриці помножити на це число. Ну, давайте одразу який-небудь приклад невеличкий запишемо. Значить, якщо у вас є матриця 1, 2, 3, 4, 5, 6, моя улюблена матриця, ну, мається на увазі послідовність, да? Писав за підряд і все. Ну, давайте що напишемо? Наприклад, мінус 2, тут матриця там 3, 2, 1, мінус 1, тут хай буде мінус 2, тут хай буде 0. Ось таким чином, так? Да? Обчислимо ось такий вираз. Дорівнює. Значить, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значить, ми можемо що зробити? Мінус 2 – це плюс, помножити на мінус 2, ось так. 3, 1, мінус 2, 2, мінус 1, 0. Да? А що подали різницю у вигляді суми. Тепер, що означає помножити матрицю на число? Першу матрицю переписуємо до змін. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Що означає матрицю помножити на число? Це кожен елемент матриці помножити на це число. Да? Значить, буде скільки? Мінус 6, мінус 2, 4, мінус 4, 2, 0. Так? Це зрозуміло. І що означає знайти суму двох матриць однакової розмірності? Це знайти суму відповідних елементів. Да? Наші дорівнює. 1 і мінус 6 буде мінус 5, 2 і мінус 2 буде 0, 3 і 4 буде 7, 4 і мінус 4 буде 0, 5 і 2 буде 7, і 6 плюс 0 буде 6. Ось ми обчислюємо. Які є питання з цього приводу? Немає. Немає. Все зрозуміло. Значить,
для операції додавання матриць, множення матриць на скаляр виконуються наступні властивості. Значить, ми їх з вами виписуємо без доведення. Доведення там прості, вони всі ґрунтуються на аналогічних властивостях для множини дійсних чисел. І так, перша властивість. Перша властивість. Асоціативні задавання. А плюс Б плюс С дорівнює А плюс Б плюс С. Асоціативність додавання. Ну, з вашого дозволу я не пишу, що ці очевидні речі, що матриці А, Б і С, вони належать до множини М, так? Тобто вони мають однакову розмірність, і для них операція додавання визначена. Ну, наприклад, якби ми захотіли довести ось це твердження, як би ми доводили? Поелементно, да? Значить, доведення цього твердження, асоціативні задавання, вона зводиться до аналогічної властивості для множини дійсних чисел. Да? Тобто, що ми спочатку зробили? Ми спочатку додали усі елементи матриці А і Б, да? Ну, мається на увазі відповідні елементи матриці А і Б, взяли б їх в дужки, потім до цього елемента додали, ми побудували одну матрицю, да? Потім додали відповідні елементи матриці С. І у вас був би який-небудь і жити елемент, як би, який би він мав вигляд? А і жити плюс Б і жити, да? Після того, як тут. І додали ще елемент С і жити, правильно? А це вже для множини дійсних чисел. Да? Елементи є дійсні числа, а для дійсних чисел виконується у вас асоціативність додавання. Да? Тому ми можемо переставити дужки А і жити плюс Б і жити, плюс С і жити. Ну і розписати, і отримати ось це. Є питання з цього? Тобто тут все насправді легко і просто. Тут, так, я перепрошую, властивості ми пишемо один із кружечком. Два. Друга властивість. Друга властивість. Значить, існує матриця, ну вона, мабуть, О, називається нульова матриця, що яку б матрицю А із F ви не взяли, у вас виконується А плюс О дорівнює О плюс А дорівнює матриця А. Аж матриця О називається нульовою матрицею. Ну і оскільки там стоїть квантове існування, значить ми маємо пред'явити цю матрицю. Що це за матриця? Очевидь. Всі елементи є нулі. Так? Нульова матриця, всі елементи є нулі. Третя властивість. Третя властивість. Аж для будь-якої матриці А із М існує матриця Б, яку ми будемо позначати мінус А через мінус А. Така, що А плюс Б дорівнює Б плюс А і дорівнює нульовій матриці. А ще знову ж таки, для кожної матриці А ми маємо пред'явити оцю матрицю Б. І оце позначення, воно явно відповідає тому змісту, який має несе за собою матриця Б. Да? Значить, як отримати матрицю Б? Ми маємо в матриці А всі елементи замінити на протилежні. Так? І тоді таким чином ви отримаєте, що сума А плюс Б буде дорівнювати Б плюс А і буде дорівнювати нулю. Наша четверта властивість. Четверта властивість – це комутативність додавання. А плюс Б дорівнює Б плюс А. Так, сказав, і зараз ще про другу і третю поговоримо, і про четверту. Комутативність додавання і про першу. Ну давайте поговоримо про першу і четверту, потім про другу і третю. А ще дивіться, усі ці властивості, навіть ті, як вони записані, вони справжуються, наприклад, для всіх дійсних чисел. Так? Це все виконується. І це насправді зовсім не випадково, це перше. І по-друге,
Насправді те, що вам здається очевидним, воно насправді буває не зовсім очевидним. Ну, наприклад, існують такі алгебраїчні структури з такими операціями, що ця властивість асоціативність не виконується. Забігаючи наперед, це, наприклад, векторний добуток векторів. Для векторного добутку ось так дужки представляти не можна. То буде один вираз, то буде інший вираз. І тому асоціативність насправді не виконується. Тобто, я що хочу сказати, що це доволі нетривіальні факти. Хоч ми до них звикли там з якоїсь з другого класу чи з третього класу, що так от воно має такі властивості, да, і от працюємо, але це насправді доволі нетривіальний факт. Ну, четвертий, да, А плюс Б дорівнює Б плюс А. Також це доволі нетривіальний факт, ну, щоб вам було зрозуміло, от, класичний приклад, який я привожу, це от як ви вдягаєтесь. Є різниця, чи ви спочатку надягнете сорочку, а потім курточку на сорочку, чи ви спочатку надягнете курточку, а потім на курточку сорочку. Правда ж? Ніхто, всі надягають спочатку сорочку, а потім курточку. І ніяк не навпаки, так? Тому, насправді, в природі це доволі таке, ну, суттєве обмеження, що можна міняти місцями. Сьогодні ми ще подивимось, як виявляється, добуток матриць, який ми будемо розглядати, якраз операція не комутативна. Тобто міняти місцями ножники не можна. І тепер ще ось про властивість номер 2 і 3. Значить, тут стоять квантори існування і квантори загальності, а тут квантори загальності і квантори існування. Значить, оці блоки міняти місцями також не можна. Чому? Тому що оце існує, ну так би мовити, один для всіх, а тут для кожного існує свій. Різницю відчули? Один для всіх, а тут для кожного існує свій. От класичний приклад, який я привожу з життя. Дивіться, твердження. Існує людина, яка для будь-якої людини є президентом країни, в якій ця людина живе. Так? Зрозуміло. Для будь-якої людини існує людина, яка є батьком цієї людини. Все цілком. А тепер спробуємо поміняти оці позиції. Да? Значить, існує людина, яка для будь-якої людини є батьком цієї людини. Тобто це означає, що ми з вами усі рідні брати і сестри. Да? Вже смішно, бачу, здорова реакція. А тепер тут, для кожної людини існує людина, своя людина, яка є президентом країни в тій людині, президентом країни в тій, де ця людина живе. Так от що виходить, що в мене свій президент, а у вас у кожного свій, да? Тобто у кожного свій цар в голові. Да? Тобто зрозуміло, що міняти місцями оці вирази не можна. Всі це зрозуміли? Тобто це існує один для всіх, а тут для кожного існує свій. Одноіменні квантори міняти місцями можна. Тобто якщо для будь-якого А і для будь-якого Б там щось виконується, то це те ж саме, що для будь-якого Б і для будь-якого А щось виконується. Да? І якщо існує А і існує Б, то можна міняти місцями існує Б і існує А. Щось виконується. А от різноіменні квантори міняти місцями в жодному разі не можна. Так, далі. І ще властивість п'ята, шоста і сьома. Властивість п'ята. Асоціативність множення на скаляра. Значить, лямбда на ню і на матрицю А дорівнює лямбда на ню і на матрицю А. Ну, зрозуміло, що лямбда і ню – це дійсні числа, а А – це матриця з множини М. Шоста властивість. Дистрибутивність множення на скаляр відносно додавання скалярів. Лямбда плюс мю умножити на А дорівнює лямбда А плюс мю А. І врешті-решт, сьома властивість – це дистрибутивність множення на скаляр відносно додавання матриць. Лямбда на А плюс Б дорівнює лямбда А плюс лямбда Б. Ось такі властивості
зрозуміло, що всі вони аналогічні до відповідних властивостей для дійсних чисел, да? Якщо матриці замінити на дійсні числа.